Це на життям 305 тисяч євро. Нашої з вами допомоги потребує шестирічна Єлизавета Адамчук з Рівненщини. У дівчинки рідкісне захворювання головного мозку. В Україні таку недугу не лікують. Наприкінці грудня вперше в світі італійські медики офіційно зареєстрували ліки проти цієї хвороби і готові боротися за Єлизавету. Та відправити на лікування дівчинку поки що не можуть, бо не вистачає грошей. Для шестирічної Єлизавети грати з татом у м'яча – одне з найулюбленіших занять. На перший погляд дівчинка здорова, утім завдання, які з легкістю виконують решта дітей, їй не під силу. Дуже важких зусиль нам вдалося добитися такого, щоб вона м'ячика зверху, наприклад, віддавала. Дуже мене того довго йшли, щоб вона ловити не могла. Кіска, лови. А зараз лови так. В неї як-то не вистачає сигналів, можливо, вона не знає, як це зробити правильно. На правильній зі якось краще. У жовтні минулого року медики діагностували в Єлизавети рідкісне генетичне захворювання головного мозку, що трапляється всього раз на 140 тисяч немовлят. В результаті поломки гену ці токсичні речовини відкладаються у білій речовині головного мозку, а також і периферичної нервової системи, що в подальшому призводить до повної втрати функції нервової системи. Через хворобу Єлизаветі важко ходити, у неї тремтять руки, а ще дівчинка частково втрачає пам'ять. Гірше вона запам'ятала, вона часом щось запитає, їй це розкажеш, вона деякий час проходить там, в цей же день. І вона запитує знову це ж саме, бо кудись ми там їдемо, я вже запитую досі, де ми були. Вона дивишся, і дитина просто не пам'ятає. Щодня в мозку Єлизавети руйнуються життєво необхідні клітини. А це означає, що завтра дівчинка може не стати на ноги чи не підняти руки, кажуть медики. В Україні таку недугу не лікують, та й точна кількість хворих невідома. Батькам Єлизавети вдалося віднайти лише 3 дітей із таким діагнозом. Нам сказали, що це діагноз. Ну, я далі чекаю, думаю, яке ж далі лікування? Ну, лікування ж має бути якесь, щоб вилікувати дитину. Кажуть, лікування немає. Лікування немає в Україні, немає в світі. Це було найстрашніше. Я зразу... Ну, це важко все осягнути. Вилікувати Єлизавету погодилися в одній із приватних клінік Італії. Там наприкінці грудня вперше у світі медики офіційно представили ліки від цієї хвороби. Дівчинку обстежили і готові якнайшвидше взяти на лікування. Та лише тоді, коли батьки зберуть необхідну суму грошей. Ми просимо всіх, всіх небайдужих. Будь ласка, допоможіть нам. Наша дитина має шанс. Має шанс такий, як, на жаль, не мали інші дітки. Вона має шанс видужати. Вона буде першою дитиною в Україні, яка одужала від цієї хвороби. Але ціна за її життя дуже велика. 305 тисяч євро. Просимо всіх, будь ласка, допоможіть нам. Оскільки хвороба швидко прогресує, українські медики дають Єлизаветі всього кілька тижнів. Далі у дівчинки можуть розпочатися складні незворотні процеси. Христина Шенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Рівненська область. Допомогти врятувати життя Єлизаветі може кожен. Куди, як переказати гроші на лікування дівчинки, дивіться на сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо».